75-річна Лариса Македонська повідомила, дві доби жителі Вільнянська були без водопостачання. Каже, за водою їздили в сусіднє село. Сьогодні водопостачання відновили, але, за словами жінки, використовувати її в побутових цілях не можна було. Допомагали водою сусіди, в кого була. А взагалі мені діти мої воду привозили. Поїхали до Любимівки, там є криниця. Набрали і привезли мені. Сьогодні воду дали, але вона була аж коричнева. Без води залишилися жителі Вільнянська, а також населені пункти в межах колишнього Вільнянського району, каже депутат Вільнянської міської ради Тетяна Дончик. Підвезення вже було після обід, це вже на слідуючий день, вчора. Це позавчора виключилася вода, підвезення було здійснено вчора. Значить, підвозилися 4 водовозки по всьому Вільнянську, але в основному підвозилися, спочатку почали з лікарні, з інтерната Вільнянського, школи-інтерната, а потім вже почали підвозити висотні будинки. Частний сектор був обділений, бо ну так склалось, просто не в змозі. Уже о 10-й годині вечора. Вчора закінчилася розборка води людьми від водовозки. Те, що припинили подачу води на громаду, ми узнали точно так, як і мешканці міста Вільнянська. Облводоканал нікого не попереджав. А все це було зроблено тихенько. На сайті комунального підприємства «Облводоканал» спочатку з'явилося повідомлення, що водопостачання відключили через аварію. За годину оприлюднили іншу причину – борги. Керівник підприємства Сергій Басанський пояснив, працівники «Облводоканалу», помітивши зменшення обсягу води в трубопроводі, вважали це наслідком пориву. Ми написали зі свого боку листа на міський водоканал, щоб вони пояснили, дійсно була аварія або все-таки це працює попередження. Відповіді ми не отримали. Станом на вчора, вже розуміючи, що справа не в аварії, а у відключенні за борги, і в моїх перемовинах телефоном з генеральним директором міського водоканалу, ми вже зрозуміли, що нас обмежили через борги. Тому ми оновили інформацію на сайті, яка була. За словами жительки Вільнянська Інни Мусіхіної, борги, про які говорить Сергій Басанський, у мешканців Вільнянська з'являлися через те, що нарахування роблять не за даними лічильників, а за нормативами. Чергове відключення води, на її думку, це спроба тиснути на людей зі сторони представників облводоканалу, аби містяни винесли колодязі з лічильниками питної води за межі будинків власним коштом. А це близько 20 тисяч гривень. Ніхто не має права відключати нам воду. Ніхто не має права відключати нам воду. Вони тиснуть таким чином на нас, щоб ми все-таки винесли колодязі з домогосподарств. Або ж заплатили захмарні суми на полив – 2-3 тисячі з двору за кожний місяць. Ми не перешкоджаємо контролерам перевірити лічильники. То у мене нема запитань. Це просто афера. Вимагають з нас сплатити борги, які не існують. Мовляв, вони не мусять потерпати через борги приватного сектору. А коли ти пояснюєш, що боргів у мене немає, вибачте, я сплачую за лічильником. Напруга в нашому місті вже більше року в зв'язку з вимогами облводоканалу Запорізької обласної ради. Перше, відносно винесу лічильників за межі балансового утримання. Друге, за те, що дуже часто відключається вода, дуже багато поривів. І саме остання крапля в стакані була це 18 та 17 числа, а саме причина була відключення води. Відключення води взагалі всієї гілки направлення Запоріжжя, Вільнянськ, Новомиколаївка. Всі люди залишилися без подачі питної води в таку жару, в період ковіда, без попередження. За словами директора облводоканалу, за законом підприємство має право нараховувати тариф як за показаннями лічильника, так і за нормативом. Жителі, споживачі міста Вільнянська, приватного сектору, замовчують один момент, про який вони всі прекрасно знають. З минулого року діє рішення номер 21 Запорізької обласної ради про суцільний облік води. Про це рішення ми свого часу повідомляли і продовжуємо регулярно інформувати споживачів у той чи інший спосіб. Отже, згідно з цим рішенням, всі прилади обліку, які є в абонентів, що мають приватне підключення, тобто в приватному секторі, приладу обліку повинні знаходитися в точці приєднання. І якщо його там немає, ми складаємо акт технічного обстеження і припис про винесення цього приладу в точку приєднання. За законом, ми маємо право нараховувати як за показаннями приладу обліку, так і за нормативом. Герман Дубінін, Олег Стригунов, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.